Техника, которая к нам поступает на завод, она вся в нерабочем состоянии. Она простояла на базах хранения более 30 лет, поэтому практически все системы, которые в них есть, они подлежат или замене, или ремонту. В частности, мы полностью меняем все резинотехнические изделия, все дюриты и практически всю проводку на этих машинах. Также меняется двигатель, и остальные системы проверяются. Если они работоспособные, то значит они остаются. Если требуют ремонта, ремонтируются. Наш завод сегодня может отремонтировать в принципе все системы, которые находятся на этом танке. Танки вперше приймаються безпосередньо тими екіпажами, які їх будуть експлуатувати. По-друге, безпосередньо на підприємстві в момент прийняття створено спеціальні навчальні програми і щодо прицільних комплексів, і щодо керування безпосередньо танками, і щодо можливостей вивчити всі характеристики, технічні, технологічні і так далі. Налагоджуються зв'язки між людьми, що будуть керувати цими танками у військах, і людьми, що ремонтують такі танки.